Кіркоров та журналісти знову в центрі уваги. Бедросович знову не втримався і не матюками обклав російську репортерку, а просто пообіцяв її придушити. Сталося це у День знань. Після того, як журналістка одного з російських телеканалів запитала, навіщо Кіркоров образив директора Казанської філармонії. Дійсно, навіщо? Навіщо він образив і навіщо вона про це запитала? Результат – погрози, обірваний мікрофон та розбита камера вартістю 25 тисяч доларів. Нагадаємо, що це далеко не перший інцидент артиста з журналістами. Давайте поумніше питання поговоримо. Таке глупість у нас виходить. Тим часом з'явилася інформація, що проти російського співака може бути збуджена карна справа. Йому погрожує від 2 до 7 років тюрми. І закони Російської Федерації трактують інцидент як пограбування майна із застосуванням насильства. Не відповідає Кіркоров і на телефонні дзвінки. Його менеджери стверджують, що він на гастролях і зможе відповісти десь наприкінці вересня.